помітимо матку. Не знаю, чи видно. Думаю, що видно. Це маточник. От вона з нього вийшла. Молода матка ця. Так от виглядає. А це наша матка. Ось вона. Чіткіше видно? Так, видно. Бачите, як я її тримаю? Я її тримаю за грудинку. Не тиснути. Тримати обережно. Ось. Ось так от ви її берете. Це у нас є маркер. Білий. Ви берете обережно. Не тиснете. Фіксуєте її гарненько. І маркером мітите. Ставите білу міточку. Я думаю, видно. Видно. Багато не потрібно. Ось таким чином. І берете кліточку. І в кліточку. В кліточку для того, щоб застигла фарба. Зараз бджоли її згризуть. Пускайте її акуратно в кліточку. Ось. Вона пішла в клітку. Не хоче в клітку йти. Закриваємо. І на хвилин 5 максимум. Її там потримаєте, потім випустите її. Вона піде собі в улик. Гарно видно. Тут не треба боятися, треба брати за грудину, не тиснути, відчувати в пальцях тиск, щоб не передушити. І все. Мітити матки.